Вийшли на довоєнні потужності. Релоковане підприємство з Сєвєродонецьку відновило роботу у Кам'янському. У мирний час швачки розробляли і відшивали одяг для ДСНСників. З початком Великої війни залишатись на Луганщині стало небезпечно. Роботу цеху припинили, а співробітники роз'їхались. Засновниця фабрики і деякі працівники перебралися на Дніпропетровщину. На новому місці дібрали персоналу та розпочали справу. Про виробництво в евакуації – наш наступний матеріал. 10 років роботи у рідному Сєвєродонецьку, і умить треба починати наново. Рік тому пані Ольга була вимушена змінити прописку. З порожніми руками жінка евакуювалась до Кам'янського. Разом з нею приїхало і 4 майстрині. Трошки обжилися та почали відновлювати справу. Придбали швацькі машинки і стали до роботи. Ми попросили у підрозділу ДСНС, котрому ми постачали раніше наш одяг, попросили буквально зняти копію з цього виробу, копію лікал. Виділили нам пожежної частини таке невеличке приміщення, стіл, світло, олівець і кусочки паперу. На початку, аби пошити один комплект форми, уходило майже 2 тижні. Допомагала модельєр-конструкторка Юлія. На підприємстві у Сєвєродонецьку жінка пропрацювала понад 5 років. Полишити його не змогла. У мене був один чемодан, кошка і рюкзак. Сожалею, що залишилися всі основи мужської одежди саме там. А мої лікальні лінійки, які всю жизнь с ними работаю, тоже там остались. Ну, там было не до лекальных линеечек, тут бы что-то основное забрать. Поступово робота почала приносити плоди. Пішли замовлення. Тоді команда фахівчині вирішила, треба рятувати устаткування, що залишилось на Луганщині. Коли ми забирали вже обладнання, машинки були посічені, десь взагалі були зрізані такі, у нас є підставки під нитки. Ці підставки були зламані, в машинках осколки, уламки були від зриву. 20 швейних прямострочок, машинку для проклейки та герметизації швів, оверлоки, гудзикові та закріпочні автомати. Все це добро перевезли до Кам'янського. Знайшли приміщення побільше та почали набирати колектив. Нині форму для рятувальників шиють 25 майстринь. 3 бригади, одні на літніх костюмах, а ми 2 бригади працюємо на зимових куртках. По 4 чоловіка в бригаді, у кожного свої операції, і потім збираємо. Виходить, такі куртки в нас. Виходить так, що в нас бригада повинна випускати 5 курточок в день треба, щоб були готові. За час роботи на новому місці швацьке виробництво вийшло на довоєнні потужності. А це тисячі зимових, літніх та спеціалізованих комплектів для рятувальників на рік. Спочатку повномасштабного вторгнення на Дніпропетровщину переїхало 79 підприємств. Всі вони з Донецької, Луганської, Запорізької та Харківської областей. Анастасія Вільхова, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».